Дебютували у другій лізі з перемоги. 15 липня футбольний клуб «Скала» з міста Стрий Львівської області переграв досвідчену команду, в якої за спиною 3 роки виступів у першій лізі ФК «Тернопіль». Поступилися муніципали з розгромним рахунком 3-0. Головний тренер ФК «Тернопіль» поразкою своїх підопічних незадоволений. Забракло зіграності, вважає наставник тернополян. Видно, що ще нема зіграності, тому що багато нових футболістів, багато ми до цього не грали практично ні одного товариського матчу, щоб десь оцінити саму ігру кожного футболіста, їхні сильні сторони, слабі сторони, тому тут скоріше така невдала, я думаю, в цьому і невдала гра, тому що ми зібралися практично всі тут за тиждень до цієї гри. Як ви знаєте, навіть на кубок ми грали, то в нас було заявлено тільки там 13 футболістів. Гравці ж команди кажуть, недооцінили суперника та й ігрової практики з новачками бракує. Тому у першій грі сезону поступилися. Рахунок 3-0 не по ігрі. Ми мали спочатку 2 моменти, де Пришнівський мав забивати і команда мала вигравати, то ми натомість замість того, аби вигравати, ми умудрились пропустити необов'язковий гол. І десь вже в кінці другого тайму ми хотіли відігратися. Почалися втома в нас і почалися, коли людина втомлена, почалися дурні помилки, і ми ще двічі пропустили. Зараз команда трохи в подавленому стані. Після такої поразки розгромної ніхто не очікував, що ми так програємо з таким рахунком, що взагалі програємо. Їхали туди за перемогою. Просто пропустили м'яч, трохи нелогічний. Ми до того мали 2 100% моменти. Не забили їх, потім пропустили м'яч. На початку другого тайму теж почали атакувати. Мали пару моментів хороших, не забили. Пропустили контратаку. 2-0, і тоді вже гра закінчена була. Зараз у ФК «Тернопіль» перерва між поєдинками. Наступний матч муніципали зіграють 30 липня з Буковиною, тому в тернополян є час для того, щоб зігратись та відновити свою фізичну форму.